Не обійшлося і без погроз у бік Литви, з якою Росія останнім часом відносини занадто ускладнилися через блокування транзиту санкційних товарів до Калінінградського анклаву. Тож сьогодні Міністерство закордонних справ РФ викликало повірену у справах Литви, аби висловити протест, а заразом і пригрозити діями на захист своїх інтересів, якщо литовці не розблокують транзит. Які саме це будуть дії, не повідомили, але нам відома вже непередбачуваність Росії. Если в ближайшее время грузовой транзит между Калининградской областью и остальной территорией Российской Федерации через Литву не будет восстановлен в полном объеме, то Россия оставляет за собой право на действия по защите своих национальных интересов.